За гроші ті магазин збудував, хоч рискова справа та була, та прибуток йому принесла. І примножилось двічі панське майно, задоволений буде наш пан, з нетерпінням чекаєм його. Той сильно мізки свої не ламав, у пан боявся положить, головою не хочу платить. Якби ж мільйон пан мені залишив, тоді би вірно йому я служив, та він